Всім привіт! Розташуємо декілька елементів. Почнемо з бетонної колони на першому рівні. Зверніть увагу, що у колони є два параметри, які необхідно редагувати при розташуванні елемента по висоті. Depth, що означає глибина, та Height, що означає висота. Якщо ми обираємо Depth, то це означає, що це точка, від якої колона буде розташована униз. У свою чергу Height буде означати, що колона розташовується вгору від рівня, на якому ми її ставимо. Тобто, у нашому випадку від рівня 1 до рівня 2. У колони так само є налаштування залежності від рівнів у параметрах елемента. Base від нижнього, Top від верхнього. Відредагуємо ці параметри. Зверніть увагу, що сімейство розтворку має залежність від колони, тому він також переміщується донизу. Так само є можливість відредагувати відступ від необхідного нам рівня. До речі, розташування напрямку колони можна змінювати за допомогою натискання клавіші пробіл. Додамо плиту на другий рівень. Для цього створимо новий структурний план на відмітці другого рівня. Створюємо бетонну плиту. При розташуванні плити в нас є можливість відредагувати розташування елемента відносно рівня, на якому розташована плита. Опустимо її на 300 мм нижче. Зверніть увагу, що колона виступає з плити. Для цього використаємо спеціальну функцію Attach to Base. Для цього необхідно обрати колону, натискаємо на функцію, перемикаємо на Top, обираємо перекриття. Колона вирівнялася. Після використання цієї функції наша колона буде автоматично пересуватися за плитою. Наприклад, перемістимо плиту вище. Скопіюємо колону та відредагуємо її положення. Перейдемо на план другого поверху та створимо ще колони на другому поверсі. Для прикладу, обравши колону, використаємо функцію Create Similar. А зверніть увагу, що наразі дві колони перетинаються. Для вирішення цієї проблеми використаємо вже відому нам функцію. Створимо цю колону нижче. Також ми можемо створювати колони під нахилом. У графі Column Style змінюємо параметр та нахиляємо колону.
Ще один варіант розміщення елементів – це розміщення без прив'язки до рівня. Для цього при розташуванні елемента обираємо параметр Unconnected та додаємо необхідну висоту. Зверніть увагу, що у цьому відео ми розглянули маніпуляції з колоною відносно розташування по висоті. Але такі самі параметри так або інакше підходять до більшості елементів.